У Львові продовжують формувати бойові загони. До них записалися вже більше 500 учасників. Активісти патрулюють вулиці, особливо ті, де багато людей. При собі мають або ж кийки, або ж зброю. Щоправда, ані те, ані інше поки не застосовували. Міліція діяльності таких формувань не перешкоджає. Патрулі самооборони чергують у місцях найбільшого скупчення людей, наприклад, у приміщенні обладміністрації. За порядком нині тут стежать кілька сотень добровольців. Загони самооборони у Львові створюють одразу у кількох пунктах. Люди приходять до них цілодобово, заповнюють анкету і слухають інструктаж. Таких добровольців назбиралося вже з 500. Чітка вимога наказів командира – дотримуватись. Необхідно дотримуватись дисципліни, категорично відмовитись від вживання алкогольних напоїв. Я погоджуюся, можна заповнити анкету. Так. Коли я почув, що формуються такі сотні самооборони львівської, я прийшов і записався сюди. Нашим завданням буде патрулювати один з виїздів з військової частини на вулицю Рубчака у Львові. Командири такої народної армії пояснюють, людей набирають винятково із мирною метою. В жодному випадку не бити, не арештовувати. Це не є ні наші функції, ні наші завдання, ні наші обов'язки. Їхнє завдання, перш за все, вони йдуть в ті місця, де є масове скупчення людей. Ось якісь стихійні акції, чи то планові акції. Наразі добровольці патрулюють блокпости та прилеглі до них вулиці. На блокпостах проводять особистий огляд кожного, хто заходить за барикади. Проходьте, але я вас огляну. Ви не будете проти, якщо оглянуть вашу сумку? Можна? Так. Такі кремезні хлопці нас охороняють. Звичайно, що не страшно. Є у активістів і окремий загін «Автосотня». Це водії, які мобільно збирають інформацію по місту. Їздять люди із шоломами та битками, пояснюють про всяк випадок. Тут у мене спецкостюм, який вже обладнаний броньованими щитками у випадку якихось надзвичайних подій. Це в нас є лопатка. Маємо також абсолютно законний спортінвентар. Потрапити до загонів самооборони можуть тільки повнолітні чоловіки. Перевагу надають тим, хто має зброю. Такі люди повинні пройти додатковий тест на адекватність. Щоправда, зброї журналістам так ніхто й не показав, а про її наявність активісти говорили неохоче. Зразу ми дивимося, якщо це адекватна людина, якщо він прийшов в нормальному стані, не в п'яному, тверезий стан, то ми їх записуємо, потім проводимо бесіду і на співбесіді все виявляється. Тому що він повнолітніх фізично здорових, підготовлених і морально-психологічними якостями. У разі сутичок для добровольців підготували амуніцію, протигази та бронежилети. Є каски для захисту, скажімо так, від ударів по голові, протигази на ноги, захист ніг та захист рук. Це вже такий захист грудей і спини. Добровольці говорять, наразі серйозних сутичок у них не було, а тому використовувати палець або ж вогнепальну зброю їм іще не доводилося. Сили не застосовувалися, були якісь дрібні конфлікти, вже було виявлено в нетверезому стані людей. Міліція поки що не коментує створення загонів самооборони, самі ж добровольці розділилися. Одні хочуть співпрацювати із правоохоронцями, інші категорично проти цього. Ми бачимо сьогодні в львівських правоохоронцях партнерів, які працюють на той самою метою. Зберегти спокій. Загони самооборони сьогодні у Львові є легітимним правоохоронним органом для нас і для народної влади. Це перш за все. Довіри сьогодні до правоохоронних органів як таких немає.